Зігріти військових свічкою. Зима, а з нею холод та сирість приходять до наших захисників в окопи. Аби бійцям було тепліше під час оборони рідної землі, ледь не в кожному куточку України волонтери щодня виготовляють тисячі бліндажних свічок. Чим вони відрізняються від звичайних та як змайструвати, розкаже моя колега Ольга Величко. На подвір'ї будинку – заготовка. Баночки, гофрокартон та віск – все для окопних свічок. Привіт! Нема світла на роботі. Пішла допомагати. Як правильно виготовити бліндажну свічку, сьогодні пані Оля навчить не лише нашу знімальну групу. На міні-майстер-клас прийшли і знайомі майстрині. Аби правильно виготовити окопну свічку, є декілька секретів. Перший – нарізка гофрокартону. Є у нас ось така смужечка. Обов'язково дивимося, щоб коли ми закрутили, ці дірочки були наверх дивилися. Треба правильно нарізати. Правильно нарізати, тому що так парафін гарно пропитається. Має значення і наповнюваність баночки. Оце якраз ідеальний варіант. Ми сюди вставляємо. Якщо буде так важко вставлятися, ми все одно всунемо, ця свічка буде мало горіти. Тобто не, ну, потрібна щільність повинна така, щоб можна краще було... Краще менше, так? Так, краще менше, ніж більше. У форму вставляємо фітілі, краще декілька, аби швидше розпалити свічку. І останнє – заливка воском та парафіном. У мене є ось такий чудо-прилад, чудо-воскоплав. Я ось сюди закидую парафін. Воск швидко впитується у картон, тож заливати свічку треба двічі, так вона горітиме довше. Така свічка буде горіти від 1,5 години. Найменше вона горить 1,5 години, це якщо її виготовили неправильно. Найбільше вона може горіти 3 години і більше. Баночки згодяться різні – з-під консерв чи кукурудзи. Головне – їхня висота – не більше 8 сантиметрів. Так, картон всередині повністю прогоратиме. Форми вище підготовлює чоловік пані Олі. Скільки за весь цей час виготовила свічок, пані Оля вже й не пригадує. Якщо до 1000 я ще там якось вела підрахунок, то зараз їх вже, мабуть, більше 10 000 вже зробили. Це саме свічок, ну а посилок, ну, отак от виробила, віднесла волонтерам. Виготовлені світила свічкарка передає на нуль. Військові вдячні за тепло та турботу. Дивіться, 9 чоловік лежить просто під клеєнкою. І робить одна окопна свічка. Ой, це я взагалі обожнюю. Вони знімають відосики маленькі, але ну це завжди приємно. Баночки зносять небайдужі, а сировину купує за донати. Волонтерка розповідає, неодноразово бачила в інтернеті продаж окопних свічок. Тож бліндажні світила передає через перевірених людей, у яких впевнилась, що подарунки доїдуть до хлопців. Ці свічки, які я їх виготовляю безкоштовно. Чому? Мешканці житлових масивів Парус, Червоний Камінь, Покровський, Діївка, вони мені донатять на карту, я за ці гроші купую парафін і вже далі я передаю військовим. І до цього дуже відношуся з відповідальністю, тому що я не хочу, щоб мої свічки, нашу спільну роботу, хтось на цьому наживався. Окрім того, жінка навчає тонкощам окопного свічкарства всіх охочих. Як заливати віском, щоб не так щільно було, ну і, навіть, фітільки, як там вони. Ну, все одно нюанси є. Є. Щось нового та узнали. В нашій родині 4 чоловіків пішли воювати, а ми намагаємось, родина, наша родина велика, ну, допомагати чим можемо. Вже пліли сітки, хлопців наших замаскували, тепер зрозуміли, що треба обігріватися. Допомогти пані Олі зігрівати наших військових можна донатом. Реквізити на екрані. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».